На Східному фронті сьогодні без змін, все тихо, загинув лише один, а ми переходимо до інших новин, бо ж тільки цікаво у світі. Чекайте, як це загинув один? Скажіть тоді, чи він був син, добряче пожив, чи був молодим, що бачив останні миті? Скажіть, не мовчіть, як звали його, того, для кого настало ніщо, темрява впала на біле чоло, і більше не буде нічого. І діти на плечі не сядуть йому, і жити родині зі словом «Чому?» Руками ховати у собі війну, і не розірвати це коло. Одне лише життя, один лише світ, якого сьогодні закінчився звіт. Добре хоча б, що йому не болить, нас може він цьому навчити. Але нам сказали, сьогодні без змін, на Східному фронті загинув один. От спробуйте жити серед цих новин, коли стільки цікавого у світі.